Третій день триває пошукова операція у будівельному гіпермаркеті Харкова. Напередодні його атакували росіяни. Станом на зараз відомо вже про 16 загиблих і 45 поранених. Але цифри не остаточні, кажуть у поліції. На місці знищеного гіпермаркету рятувальники та слідчі разом із кінологами обстежують кожен закуток, аби знайти людей, що вважаються зниклими. Наразі їх п'ятеро. І більше розпитаємо у кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Віко. Тож розкажи, що зараз відбувається на місці удару? Ну і чи вдалося встановити особи загиблих? Тобі слово. Вітаю, Солю. У Харкові сьогодні оголосили день жалоби за загиблими. На місці удару вже третій день. Рятувальники працюють в надважких умовах, шукають рештки загиблих. Власне кажуть, робота могла б йти швидше, якби не постійні загрози обстрілів. Вже від ранку вони вимушені були двічі переривати роботу і ховатися в укриття. А як тільки на є мить, коли на Харків нічого не летить, то одразу ж повертаються до роботи. І цієї ночі вдалося знайти тіло ще одного загиблого працівника. Таким чином, за даними поліції, під час удару загинули вже 16 людей. Ще семеро вважаються безвісти зниклими. Родичі цих людей поздавали ДНК зразки, аби прискорити ідентифікацію. Наразі вдалося встановити особи лише 11 загиблих. Серед них жінка та її 12-річна донька. На місці третій день працює мобільна криміналістична лабораторія. Основна маса людей була вчора, які шукають своїх родичів. Зараз лише приходять дізнатися актуальну інформацію. Був такий випадок, близьких родичів у жінки не було, але дальні родичі точно знали, що вона пішла в епіцентр за продовольчими товарами. Вона загинула, тому вони надали для ДНК-аналізу, зубну щітку та особисті речі. Всередині зруйнованого гіпермаркету роботи тривають цілодобово. Рятувальники зізнаються, втомилися, дуже важко дихати через гар, довкола досі літає попіл. Вони працюють в захисних засобах і часто заміняють один одного. Робота побудована таким чином, що частина фахівців розбирають великі металеві конструкції і технікою вивозять все зсередини. А інша бригада рятувальників лопатами та вилами просіює вигоріла сміття та попіл. Ті, що великі речі, ті відносимо руками, інше, те, що дрібне, вилами, лопатами перегрібаємо з одного місця на інше, просіюючи і передивляючись. Я відбираю залишки. Ну, тут так на перший погляд не видно, чи тут щось є. Ну, і приходиться кожну лопату відсіювати і продивлятися. З речей бейджик знайшли, але там на ньому нічого не видно, ніякої інформації. Але він на шнурку, ну, тобто, можливо, він був прикріплений до шиї. Двома авіаційними боєприпасами росіяни вдарили по гіпермаркету в суботу. Зайнялась пожежа на понад 10 тисячах квадратних метрів. Дим було видно здалеку. З камер відеоспостереження вдалося з'ясувати, що в епіцентрі удару у гіпермаркеті були щонайменше 20 людей. Ще 45 людей поранені. І досі в лікарні перебуває 21 людина. Двоє з них у тяжкому стані. І детальніше про хронологію того тяжкого дня дивіться у сюжеті моєї колеги Юлії Кирієнко. Чорний дим затягнув сонце над Харковом. Палає гіпермаркет «Епіцентр». О 16-й годині росіяни випустили по ньому дві керовані авіабомби. Це були нові боєприпаси збільшеної дальності УМПБ Д-30. За даними контролю систем ППО, Російська Федерація сьогодні з території Білгородської області засуванням літака випустила керовані авіаційні бомби, уламки яких зараз ви бачите в моїх руках. На парковці біля гіпермаркету поміж машин рятувальників та купи швидких припарковані легкові авто. Їхні власники досі не вийшли з охопленого вогнем приміщення. Неподалік входу в епіцентр стоять родичі тих, хто був у торговельному залі і дотепер не відповідає на нескінченні телефонні дзвінки. Давай, вдох. І ще дишимо. Рятувальники безупинно розгортають пожежні рукави. Треба більше води, аби загасити велетенську площу, охоплену полум'ям. Шансів, що у тому вогні можуть бути живі, все менше. Ну, тут поки нікого немає. Нікого немає. Не було. Ще не видно. Таке враження, що хлопці-рятувальники виходять із самого пекла. У Харкові знову лунає сигнал тривоги, але ДСНСники продовжують гасити пожежу, намагаючись максимально швидко це зробити.
Перші хвилини після сигналу тривоги пожежні команди шукають хоч якесь укриття. Адже швидкість підльоту ракет до Харкова з Росії блискавична. Тож і вогнеборці, і журналісти вкладаються на землю біля першої ліпшої цегляної стіни. Росія продовжує застосовувати тактику подвійних ударів. Зараз пролунав сигнал тривоги. І навіть рятувальники вийшли з палаючого епіцентру, тому що на околиця Харкова збили ще одну ракету. Ну, тепер перечікуємо просто неба чергову російську атаку. Ну, а ці хлопці намагаються якомога швидше загасити пожежу і знайти хоч когось у тому палаючому приміщенні. На обрії білий дим. Українська ППО збила російську ракету на підльоті до Харкова. Рятувальники миттєво біжать до місця біди. Але ненадовго. Знову ракетна небезпека, і всі десятки людей, які задіяні в гасінні пожежі, кидаються в розсипну на площі біля епіцентру. Саша, де ти? Саша! Успокойтесь, вона була одна. Саша, Саша, оператор, Саша! Цю мить ракетами з російського комплексу «С-300» окупанти поцілили у середмістя Харкова. Поранені понад десяток людей. Зачепило 13-річного підлітка. Він у важкому стані в лікарні. І туди, на місце прильоту, швидко з'їжджаються чергові групи рятувальників та медиків. Виявляється, там в ту мить перебувала наша інша знімальна група. Звучить відбій тривоги і в торговельному центрі – епіцентр, де есенесники потроху беруться розбирати завали. Цим важким інструментом Максим різатиме арматуру, бо лише після того, як вогонь загасять, можна буде визначити, скільки ж людей загинуло в гіпермаркеті. Це комбінація. І можна розжимати, піднімати, ну, і кусати. Металоконструкції ще треба різати. Доставати потрібно. Зараз буде техніка працювати. За день росіяни 4 рази атакували Харків. Якраз тоді, коли у Вашингтоні вирішували, чи давати Україні дозвіл бити іноземними боєприпасами по території Росії. ЗСУ наполягають, це необхідно, бо тільки так можна прикрити небо над Харковом і іншими українськими містами. Це потрібно всій Україні і це потрібно світу, тому що противник в першу чергу. Тобто ми не можемо знищувати противника в районах його зосередження, де він концентрує легкоброньовану броньовану техніку, певні артилерійські засоби і, що саме основне, це засоби протиповітряної оборони і системи С-300, С-400, якими щоденно руйнує Харків. Тобто сили оборони знають, де вони стоять. На охопленні чорним димом площі вже повно харківських волонтерів. Канапки і гаряча кава має хоч трохи підтримати стомлених рятувальників. Це чи не єдині люди тут без бронежилетів і касок. В них ніби вся незламність міста. Бо попри такі щільні атаки росіян, воно живе і функціонує. Кава, будь ласка. Не знаю, смачного. А його жителі дуже чекають, щоб над їхніми головами прикриють небо. Дякую вам велике. Будь ласка. Юлія Крієнко, Олександр Моторний, Олександр Ребенчук та Данило Лисенко з Харкова, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».